Добрый день, здравствуйте, мои дорогие телезрители. Еженедельная еврейская телевизионная программа «Алеф», формат «Госстудии». Сегодня у нас особый гость, наш гость из Киева, известный украинский историк, профессор Владислав Гриневич. Приветствуем вас у нас очень в студии. Приятно. У нас хороший информационный повод. Благодаря украинско-еврейской зустрече Ukrainian Jewish Encounter у нас вышла книга про Бабий Яр, вышла книга о совместном существовании украинцев и евреев на протяжении тысячелетий, и обоих книг в одном вы были редактором, а в другом автором, правда? Нет, я был только редактором, и автором, и перекладачем, и укладником только однієї книжки. До украинской, еврейской цієї книжки мав відношення профессор Магочи и Петровский Штерн. Вони двох її робили. Скажите, пожалуйста, вот 75 лет Бабьего Яра, который посвящен этот сборник. Что, еще есть что изучать? Или это просто надо к юбилею выдать очередную книжку? Или все-таки у нас еще есть какие-то темы, которые для историков, для научных специалистов, не для публики, еще являются, скажем так, предметом исследований, споров, предметов того, чтобы проводить исследования? Вроде же, как сколько лет мы уже... Це може виглядати дещо парадоксально, але монографії, яка б охоплювала всі етапи, проблеми цієї Бабин Яр, бо це величезна проблема, яка не зводиться тільки до вбивства євреїв безпосередньо. Насправді ніколи не було, такої книжки немає. І насправді ця книга «Бабин Яр. Історія і пам'ять», вона охоплює, є таке прагнення охопити всі ці незнайомі, невідомі питання, які стосуються того, що було в Бабиному Яру, до Бабиного Яру, під час Бабиного Яру і після Бабиного Яру. Більш за те, вона охоплює дві сфери великі – історію і історичну пам'ять, яка не є певною мірою історією, а також вона охоплює культурну пам'ять, тобто літературу, мистецтво, живопис, музику і багато-багато чого іншого, що стосується Бабиного Яру. Це комплексна книжка. Як прийнято в науці, треба спочатку определитися з термінами не тільки в пространстві, але і во времени. Коли ми говоримо «Бабий Яр», то ми, прежде всего, вот в общем сознании, я, так сказать, представляю, не квалифицированную публику, это то, что происходило в момент немецкой оккупации Киева. Но ведь Бабий Яр, он ведь существует и за рамками этого, есть то, что происходило в Бабьем Яру, например, в 30-е годы, и то, что происходило после освобождения Киева, и то, что даже происходило в 60-е годы, так называемая Куреневская катастрофа. Это что зараз відбувається? И то, что... Справа в том, что я больше вам еще скажу, тут есть такой один раздел, первый, он называется «Бабин Яр у часі и простой». Вот когда мы с вами говорим про час, то ми навіть собі, можливо, деякі люди уявити не можуть, що на території Бабиного Яру паслися мамонти. І перші люди на них полювали. І там були стоянки перших людей, це відома Кирилівська стоянка в Києві, це приблизно 30-40 тисяч років. І, власне, там збереглися оці кістяки цих мамонтів, на яких полювали, бо пересічена місцевість, можна було мамонтів заганяти, і вони падали, там, розбивалися, потім їх там добивали в цих ярах. Тобто, власне кажучи, це дуже місце з давніми традиціями. Тобто там треба ще й пам'ятник мамонтам поставити? Я думаю, там без мамонтів зараз існує десь біля, якщо не помиляюся, там від 30 до 40 пам'ятників, які охоплюють дуже різні грані історії Бабиного Яру. Але, повертаючись до простору і часу, що стосується часу, після мамонтів, після кам'яного віку, історія Бабиного Яру за часів кам'яного віку, там була середньовічна історія. Ці підходи до Києва, до Рогожичі, де знаходиться, було місцем постійних битв
І там в одному з літописів написано, що ця територія кров'ю сповнена, спливає. Там постійно з заходу йшли нападники на Київ, і тут були бої, і тут відбувалися різні події історичні, такі, які, про які свідчить археологія. Потім тут чернігівські князі заснували свою церкву, одну з найстаріших церков взагалі цього періоду, це Кирилівська церква, в якій усипальницю зробили тих чернігівських князів, які стали київськими князями. І тобто фактично, це було за пределами міста, це було у... Ну, це така резиденція, ну, тобто не резиденція, це місце, усипальниця, де ховали... Не в самому місті, а за його стінами, за, да? його стінами. І, власне, Кирилівська церква дійсно унікальна, там збереглися унікальні фрески. Все ж таки радянська влада не встигла все знищити. Одні з найбільш відомих, яких Янгол, який звертає, згортає небеса. Це унікальна сама по собі образ, страшний, тобто суд має відбутися. І під час цього суда починається підготовка до нього, Янгол звертає небеса і починається суд. Тобто там багато чого цікавого, але саме ця назва цієї церкви дала назву Кирилівській лікарні, якій спочатку різні етапи вона пройшла, але в кінцевому плані це була лікарня для душевнохворих. І вони стали також частиною німецького плану Голокосту, умовно називаємо, коли вони вбивали спочатку євреїв душевнохворих, а потім всіх, хто там залишився. То давнина, да, так сказати, ну, в общем, так сказати, от я повернуся до сталінських часів. Да, вот это вопрос заключає, от тут важно, наверное, с исторической памяти, потому что у нас есть то, к чему мы относимся, как к интересному, но не имеющему к нам отношения. А есть часть истории, которую мы, в принципе, воспринимаем как часть собственной истории. И, наверное, это 20 век, да? Безумовно. 20 век, безумовно, дуже важливий в історії України, бо вона стала полем, по-перше, двох світових воєн, потім діяльності двох тоталітарних режимів. І фактично в цей період Бабин Яр стає місцем, де починаються знищення. Спочатку, власне, тут за сталінських часів була ідея створити такий тір, полігон для навчання стрільби, бо там яри, кулі не вилітають і тихо. Але є такі дані, про які в нашій книзі сказано, що на місці тих кладовищ, тут в чому особливість території Бабиного Яру, там, починаючи з 19-20 століття, було дуже багато цвинтарів. Цвинтарів, кладовищ. Причому різних. Це були і караїмські, і мусульманські, і єврейські, і православні, і військові. Спеціалізовані такі. І, власне кажучи, коли селяни в 30-х роках почали втікати від голоду в місто і помирали масово тут, то сотні цих трупів, які збирали, вивозили і підхоронювали на алеях і в інших місцях цих кладовищ. І тому до певної міри можна говорити, що Бабин Яр в 30-х кінці, середині 30-х років, став ще місцем поховання жертв Голодомору. Ну, є ще такі дані, що тих репресованих, які вбивали в Києві, в сталінських цих буцегарнях, в'язницях, ну, скажімо, в Жовтневому палаці, в цоколі якого НКВД розстрілювали, катували і вбивали жертв сталінських репресій, їх також завозили і підхоронювали певною мірою тут. То до певної міри можна говорити, що ще й це місце для поховання було жертв сталінських репресій. Але, ну, безумовно... Но там не страчували, там не було казні, там не було... Були... А місцем казні стало вже в 45. Безумовно. І тут, от ви коли спитали, чи не все відомо нам про Бабин Яр. Нам про Бабин Яр, з одного боку, не мов би, в загальних рисах відомо, але якщо взяти кожне питання конкретно, жодне питання конкретно до кінця не з'ясовано, не зрозуміло, і довкола нього існують наукові, академічні і політичні дискусії. Питання. Коли почали вбивати в Бабиному Яру? Перше. Кого
першим, хто став першим його жертвою. Який привід був для того, щоб почали вбивати євреїв, і як все це довкола нього сформувалося? Як євреї йшли до Бабинея, якими дорогами, і чи були окремі місця, де тих чи інших, чи їх вбивали всіх в одному місті, де, власне кажучи, їх вбивали? У нас один з наших дослідників написав ці питання, які довкола цього, це дві сторінки. Тільки питань, які не з'ясовані і які проблематичні. Тобто довкола них існують дискусії. Їх дуже багато. І це робить цю проблему Бабин-Яр в академічному плані дуже актуальною, бо вона має дуже багато лакун. Ну, є дуже важливий вопрос, який зараз в значительній степені общество і в Україні, і в інших странах дуже сильно в останнє час, от в зв'язку з 75-літтям Бабиного Яра і подіями вокруг нього, дуже сильно взволновав слово «хто убивав в Бабиному Яру». Когда, кого первым, как шли, это понятно. Можем ли мы с вами, как с ученым, например, как-то прокомментировать и сказать, что мы знаем, кто убивал в Бабьем Яру? Были это немцы, были это их украинские коллаборанты, были, несут ли за это ответственность украинские национальные организации. И то, ну, о чем говорил, так сказать, товарищ Ривлин в Верховной Раде, и о чем многие говорят сейчас в разных других странах. Мы можем сейчас четко дать ответ, кто несет ответственность за трагедию Бабьего Яра. Ну, во всяком случае, хотя бы в какой-то ее вещах, там, связанной с евреями, с украинскими националистами, с заложниками, тоже ж было. Знаєте, є такий, я маю, безумовно, свою відповідь на це питання, але я хочу послатися на авторитети. Науковці академічні завжди люблять посилатися на авторитети. І цей авторитет є Андреас Капеллер, відомий дослідник, який написав одну з перших, ну, можливо, німецьких, вона перекладена була потім і французькою, англійською мовою, і, здається, українською, книжок про Україну, історію України. Він, у нього є розділ про Голокост, ну, про Другу світову війну, в якому він каже, що коли ми говоримо про трагедію Голокосту в Україні, то ми маємо чітко собі датися ради відносно цього питання, що основними замовниками, ідеологами, організаторами були нацисти Третього Рейху і Гітлер. І, власне кажучи, на них лежить основна відповідальність за все це те, що сталося. У нас колись в Україні виходила така стаття про Бабин Яр, де науковці, українці, до речі, вони намагалися говорити про тих людей, які організовували трагедію Бабин Яру. Зокрема, Оглоблін, який був істориком відомим і який потім був головою міста цього, мером, скажімо так, бургомістром. Він, немов би, там в цьому, в цій статті написано, що він складав список євреїв, які мають бути розстріляні в Бабин, і шукав місце, де мали бути це статися. Ну, я дуже важко собі уявляю, як можна було складати такий список, але місцем спочатку мав бути, така була ідея, не в Бабиному Ярі, а, господи, вискочила назва цієї території, місцевина біля сучасної бібліотеки Вернадського у Києві. Власне, там було сказано, що немов би українська інтелігенція несе безпосередню відповідальність за те, що сталося в Бабиному Яру. Насправді, сучасна візія цього питання, яка відбита в цій книзі, вона показує, що всі німецькі документи, які ми знаємо наразі, я не певен, що ми знайдемо якісь нові німецькі документи відносно цього, ніде не згадує про участь українців, української поліції чи будь-кого безпосередньо у розстрілах у Бабиному Яру. Названі німецькі команди, німецькі поліційні батальйони і конкретно скільки вбито, навіть конкретна цифра, яка також викликає певні такі питання, але названа точна цифра, скільки за два дні вбило там, біля 34 тисяч. І, власне, названі всі ці конкретні німецькі підрозділи. І ми можемо говорити про те, що українська поліція, яка створювалася на початку німецького, ну, вона раніше почала створюватися, але використовувалися німцями після окупації Києва, вона складалася значною мірою з військовополонених, серед яких було багато комуністів, офіцерів,
червоної армії, які пішли, щоб врятувати своє життя, безумовно, в німецьку поліцію. Вона складалася частково з українських націоналістів, здебільшого мельниківців, які також опинилися в цьому плані. Оце такий пресловутий цей буковинський курінь, таку історичну назву має, який йшов від Чернівців і проходив через територію цю, дійшов до Житомира, там різних речей. В нашій книзі ми відбуваємо дві позиції, які стосуються буковинського курення і його участі. То, що це міф, в общем, как бы до сих пор ходить. Ну, скажімо, це міф про буковинський курінь, його участь в розстрілах Бабиного Яру з'явився в дуже специфічний період, в 80-х роках. І, власне, було це пов'язано. До речі, от моя глава, яку я писав в цьому, стосується саме пам'яті. Бабин Яр, після Бабиного Яру, що сталося, як формувалася історія Бабиного Яру після того, як в Бабиному Яру відбулися ці розстріли. Мені здається, що стаття Віталія Нахмановича, який надрукував її в українському історичному журналі, дуже докладно відбиває похід цього буковинського куріння, де він йшов, куди він. Позиція Віталія Нахмановича, що він не дійшов. То есть, можемо сказати, що от ідея... Я закінчу, да. Бо щоб не зависло це. Так. Він доводить, що Бабин Яр українського не брав. Але є позиція Карла Беркхофа, який не наводить якихось таких залізобетонних аргументів, але має відчуття, має такий погляд, що можливо все ж таки і якось якимось робом і брав. От тут є дві речі. От ви сказали тільки що, що от сослатися на авторитет – це, в общем, позиція ученого на исследование. Но обычно это происходит тогда, когда нет возможности ссылаться на документ или какой-то серьезный источник. Тогда приходится использовать авторитеты. И вы сейчас сказали, что есть одна точка зрения, подкрепленная документами, и есть другая точка зрения, не подкрепленная ничем, кроме имени. Я тоді конкретизую. Тобто, серед документів, про які ми говорили, я про це сказав, немає основних німецьких базових документів, в яких йдеться про участь. Є різні інші посередковані документи. Скажімо, там, документи ОУН, де там якісь йдуть розмови про це, причому різних ОУН. Там, ОУН-М і ОУН-Б, мельниківців, бандерівців. Є радянські документи, які по спогадах когось щось говорять. Власне кажучи, коли ми говоримо про авторитети, то це не такі авторитети релігійні, яких там моральні авторитети, а це ті, які просто ці документи через себе пропустили, бачили, працювали з ними, шукали, ставили питання, і ми їм довіряємо, бо ми, історики, маємо довіряти один одному. Один працює в одній сфері, більше, інший в іншій, і тоді ми один одного цитуємо і говоримо про них. І, власне кажучи, мені здається, в цій книзі є у Карла Беркхофа, він посилається на дуже непевні спогади когось, хтось когось бачив десь, хтось думає, що так було. Тобто це не якісь такі документи, які можно однозначно принять. И тому існує проблема. Скажите, пожалуйста, у меня сложилось впечатление, когда я знакомился с этой темой, что история Бабьего Яра была попытка ее уничтожить, причем начиная от немцев еще в конце оккупации, а потом советской властью. То есть, что это не просто, не совсем все четко понятно, но это было сделано специально, напущен туман и завеса для того, чтобы четкого и понимания того, что происходило, у будущих поколений не было. У вас есть такое впечатление? Просто є таке враження. Я написав про це 50 сторінок тексту в цій книзі. Бабин Яр після Бабина. Мій фах сьогоднішній. Я історик, політолог, і я займаюся політичною пам'яттю, історичною пам'яттю. Як формується пам'ять про якісь події і навіщо це робиться, з якою метою. Власне, я починаю від 41-го року, від того, як перші люди, які вижили в Бабиному Яру і принесли ці пам'ять про це в суспільство, в Київ, і як почали це розповсюджувати, ці знання, як, що робила з ними радянська влада, і як воно все до сьогодення дожило. Сам по собі це надзвичайно цікавий, як для науковця, матеріал. Ми не говоримо про те, як вбивали, де вбивали, всі ці жахи пов'язані з стражданнями, і це більше про те, як пам'ять про це використовувалася. Більше за те, Бабин Яр став предметом для політики національної. Він дуже важливе місце відіграв в національній політиці сталінській і міжнаціональних
стосунках. Післявоєнних. Післявоєнних. Угу. І, власне, це дуже важливо і цікаво для нас сьогодні розуміти всі ці проблеми. За радянський період, починаючи від Кравчука і до Порошенка, всі президенти вкладали свою певну лепту, як то кажуть, в цю формування цієї пам'яті. І тільки зараз, от тільки за часів Порошенка, всі точки над «і», ну, певною мірою, скажімо, що це було місце вбивства, передусім євреїв, хоча там бивали і інших. Це було, це був Голокост. Безпосередньо. А до Порошенка цього не було? Порошенка тільки перший почав про це говорити. До певної міри Ющенко про це згадав. Про це згадав. Він не корелював це з Бабиним Яром. Понял, окей. Ми говоримо про Бабин Яр як символ. Власне, Бабин Яр – це символ. Це символ Голокосту. Це дуже важливий момент, що в Європі про це, от ви кажете, чи всі крапки там поставлені, чи все відомо. В Європі основним символом Голокосту є Аушвіц, Майданик, газові камери. Там йдеться про індустріалізацію Голокосту. Як євреїв вбивають в концтаборах, палять газовика і таке інше. Там не розповідається практично, ну, можливо, це дуже обмежено, про те, що одна з найбільших, як то кажуть, таких сфер цієї німецької політики Голокосту, вона у Східній Європі кулями була розстріляна. Голокост от куль. І це тільки останнім часом почали про це говорити. А Бабин Яр є уособленням і символом цього Голокосту від куль. І це дуже важливий момент. І відносно інших, про це тільки, власне, оце в цій книзі розповідається, як при кожному президенті і зміні політики, розумієте, коли змінюється політика від Ющенка до Януковича, безумовно, змінюється дуже багато і стосовно історії. И тогда очень короткий вопрос, очень простой вопрос. Бабий Яр сейчас. Есть две концепции. Первая. Каждой группе ромы, евреи, украинские националисты там, поставить свой памятник и ходить к нему. И видеть только себя и видеть это как свой собственный символ. И вторая позиция, чтобы это было общее место памяти, если это вообще возможно. Вы какой склоняетесь? Це дуже складне питання. Це дуже просто вопрос. Ні, насправді це дуже складне питання, і про це можна дізнатися, коли прочитати один з розділів. Розділ про те, як цей простір має бути улаштований. Простір Бабиного Яру. Я вас прошу. Я був в комісії, яка проводила конкурс про улаштування цього простору архітектурний на створення ландшафтного парку. І зараз створена ще одна група, яка має про це думати, як це має бути. 75% євреїв складають від жертв Бабиного Яру. Інші – це військовополонені, це душевнохворі, це роми. Но ми ж не проценти, ми ж не маємо контрольний пакет, це ж не бізнес, що якщо більше проценту, значить більше… Ми могли б сказати, що там був вбитий по одній людині від кожної цієї групи, і це б дало можливість вже кожній групі свої права певні. Власне, конфлікт між цими групами певний, він відбився в тих пам'ятниках, які не санкціоновані зараз там формувалися. Довкола цього є конфліктність. Є конфліктність всередині самої єврейської громади. Відносно того, чи там, на цьому місці, общинний центр вибудувати і танцювати, і співати, як кажуть, на кістках, чи його там не робити, чи робити там музей. Якщо це буде музей, це має бути тільки єврейський музей, чи це має бути музей геноцидів в більш широкому плані, як, скажімо, в Канаді роблять геноцид і людських прав, де всі геноциди відбиті, в тому числі і єврейські, чи тільки єврейські. І на цьому є конфліктність. Тому відповісти на це питання, так, однозначно, вже Україна відповіла Організації Об'єднаних Націй. Чим це я не спрашиваю про Україну, я не спрашиваю про історію, я спрашиваю про професора Владислава Гриневича. Ваша точка зрення. Моє враження від всієї цієї події, що музей Голокосту, я більше схиляюся до думки, мав би бути в контексті музею людських прав,
і цей музей людських прав, він має бути... Тобто, общее місце пам'яті, але з різними сегментами. Причому не на території безпосередньо цій, а десь так, щоб там не було ніяких закидів, що це на могилах. І там мають відбуватися в Україні дуже багато. Ну, тільки три таких загальних геноциди було під час Другої світової війни і до того. І, власне кажучи, це має бути об'єднуючий, не роз'єднуючий певною мірою, а об'єднуючий музей. Принаймні, наразі, я думаю так. Можливо, я буду якось змінювати свою думку, бо зараз ми будемо обговорювати це в вузькому колі фахівців, політиків і істориків, і будемо думати, як далі. Ну, а ми, журналісти, будемо вас із вашого вузького круга витаскувати, на подсофіти. Кстати, хотів би сказати нашим телезрителям, що благодаря UGA, Україно-єврейської зустрічі, був архітектурний конкурс по тому, як зробити Бабий Яр местом памяти для всех групп и сделать его всеукраинским, а может быть и всеевропейским местом памяти. И этот конкурс, который прошел в Киеве, к сожалению, не стал всеукраинским событием, он стал очень локальным. Власне кажучи, так, це не зовсім вірно. Справа в тому, що цей конкурс відбувався у рамках величезних заходів, які в цей період у вересні були. Ця книга теж була в рамках цих заходів, але ви її привезли, ви розказуєте. Я вам конкурс не можу принести. Ну, така, значить, треба, щоб тут були конкурси. По-перше, це є на сайті, по-друге, це є в музеї історії Києва, і, по-друге, це тільки, я закінчу цю думку, там є три переможці в цьому конкурсі. І з цих буде вирішуватися питання, яких цих проєктів надалі вкладати гроші і що з ним робити. Головне, щоб це було обговоренням, щоб це було не тільки в вузькому кругу. Треба бажання мати для цього, щоб я зробив. Є бажання, є огромне кількість спорів. Виходьте на сайт, пишіть і говоріть, обговорюйте. Це не прихована інформація, це не секрет. Але це важливо того, щоб ученые, архитекторы и философы, политологи не только вокруг, но и делали это общественной дискуссией, потому что получается, что общество говорит само по себе, сам механизм цих подій відбувається, це не так. Коли інтелектуали обговорюють таке питання, у кожного є своя, як знаєте, в мурашнику, там кожен має свою функцію. Там мурави, які охороняють, мурави, які робочі і інше. В даному випадку науковці ідеї породжують. Мас-медіа їх розповсюджує, освіта доносить до певних розмірів, а політики здійснюють. І в цьому розумінні все йде як треба. Вопрос стратифікації общества буде темою нашої следующей встречі і о том, як воно должно работать. Я благодарю профессора Владислава Гриневича за эту очень интересную дискуссию. Дякую. И я надеюсь, что мы еще не раз встретимся здесь, в нашей студии в Днепре или, возможно, в Киеве, и будем говорить на эти и другие очень интересные и важные для нас темы в столь же уважительном и спокойном дискурсе. И это очень важно для нас, для всех, для нашей памяти и для нашего душевного здоровья. Я желаю вам всего самого доброго. Увидимся через неделю. Да хранит Всевышний вас и вашей семьи. Пусть все у вас будет очень хорошо. Спасибо, Владислав Геннадьевич. Мир вам, шалом. До свидания. Лехитраут. Лехитраут.